Вітаємо вас в ефірі «Панорама тиждень». У студії для вас працюють Людмила Покась та із сурдоперекладом Ольга Рибак. У сьогоднішній «Панорамі тиждень» ви побачите. У пам'яті назавжди. У Красилові попрощалися із добровольцем правого сектора із позивним «Гуцул». Черговий ціновий рекорд, або чому гречка знову стає делікатесом. Не помер, а лише заснув. Так про загиблого товариша говорять побратими. У Красилові попрощалися із бійцем добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Юрієм Гнатюком із позивним «Гуцул». Хлопцеві було всього 26 років. У зоні АТО Юрій перебував від минулого року, а загинув на шахті «Бутівка» біля Донецька під час потужного артобстрілу бойовиків. Красилів сьогодні на колінах. Так тут прощаються з Юрієм Гнатюком, Гуцулом. Чудовий хлопець, завжди веселий, ні в яких ситуаціях він не давав задню і завжди шукав якийсь позитив. Він останніх місяців 4 навіть додому вже не їхав, весь час там був. Тобто була можливість їхати на ротацію, але він не їхав, бо казав, хлопці воюють, як же я не можу їх покинути, поїхати відпочивати. Шахта «Бутівка» – стратегічне місце на підступах до Донецька, котре бойовики намагалися взяти неодноразово. Не піхотою, так артобстрілом з крупнокаліберної зброї. Відбувся ворожий обстріл російської артилерії калібру 152 мм, причому дуже прицільний. Будівля не витримала такої кількості попадань і просто завалилася. Тепер на місці шахти – сліди апокаліпсису. Під уламками загинуло четверо бійців ДУК «Правий сектор». Окрім Гуцула – легат, ДОК та Ярик. Вісьмох військових поранено. Сьогодні декілька з них приїхали у Красилів попрощатися з побратимом Гуцулом. Говорити не хочуть, бо дуже виснажені. Замість них слово бере сотник «Правого сектора» Опанас Немирний. Дорікає українцям за жагу до спиртного, блюзнірство та тотальну байдужість до своєї долі. Шевченко, Франко використовував таке порівняння. Спить, народ мій милий. Прокидайтеся, бо горе буде. І годі дивитися той телевізор і пити пиво. Бо ви всі чекаєте менеджера, який чесний, прийде. І за вашу не сильно розумну роботу, бо кожен українець середньостатистичний хоче тупо копати яму. І казати, я викопав свою яму. Де мої гроші? Він не хоче приймати участі в суспільно-політичному житті. Матері Юрія Гнатюка вручають орден, честь і слава. Цю відзнаку Гуцул мав отримати ще за життя. За патріотизм, за віру, свою батьківщину, за боротьбу за її незалежність. Гнатюк Юрій Вікторович. Шестирічного Юрія Гнатюка поховали за 20 кілометрів від Красилова у селі Сорокодуби, де знаходиться могила його дядька. Світлана Русіна, Володимир Саприкін з Красилова для інформаційного випуску. Ціна на гречку знову встановила рекорд. Багата вітамінами та мікроелементами крупа в черговий раз перетворюється на делікатес. Чим обґрунтована висока вартість гречки? Ситуацію на ринку досліджувала Наталія Поліщук. Гречка вже давно стала політичним продуктом. На базарі вона випереджає за швидкістю зростання цін навіть іноземний рис. Від 32 гривень за кілограм гречаного проділу до 50 гривень за білу гречку. Тож не дивно, що такі корисні, зокрема для дітей, та незамінні в дієтичному харчуванні крупі, люди змушені собі відмовляти. Якщо б зарплата хороша була, так, хоч би було 3-4 тисячі зарплати. Ну, ще можна купляти, а так ми його не купляємо. Сою сіють. Якби було більше гречки, то би була дорожча, дешевша. Біля вашого села посіяли сою? Кругом сої. Ну, дорога, звісно, хотілося, щоб було б дешево, бо дуже дорого все. Якщо й купують гречану крупу, то частіше її коричневу січку. Натуральна гречка, вона по своїй природі дуже м'яка, і її дуже багато б'ється. І от виходить від цієї гречки, це проділ називається, вона б'ється, і через то виходить така м'яка фракція. Перепродаю, я купую в виробника і продаю собі по своїй ціні. І вона перероблена, але наших фермерів, наших місцевих виробників. Це нам пояснюється тим, що на ринку дуже мало гречки. Відносно того, що в тому минулому році гречка дуже мало зародила, і от відносно цього і становиться ціна.
У зростанні цін люди звинувачують владу. Дрібні торгівці і ті, хто перепродують – виробників. Виробники – погоду. У порівнянні з минулим роком гречка знову набрала зайві грошові кілограми. Ще донедавна вона була щонайменше на кілька гривень дешевше. Останні буквально два тижні різко зросла ціна на гречку. Це буквально, от, якщо брати до минулого року, це в півтора рази. Тут навіть вже деякі починається мірі ажіотажний попит. На ринку це 37-42, 42 гривні. А якщо взяти по супермаркетах, то теж у діапазоні вже 36-48, навіть 50. Заходи вживалися до монополістів на цьому ринку. Житомир, наприклад, київські виробники, навіть дніпропетровські, харківські. Їхня продукція на нашому ринку присутня, і здорожчання цієї продукції. Фахівці агропромислового комплексу краю називають реальну ціну гречки. Часом зростання ціни підігріває ще більший ажіотаж. Торгівельна мережа миттєво реагує і продавці переписують ціни. Діалог з виробниками вже ведеться. Зараз якраз час цвітіння гречки. В області її засіяно на 30% більше, ніж торік. Фахівці радять громадянам не хвилюватись і не закуповувати гречку про запас. Зерно нового врожаю обіцяють дещо знизить не тільки ціну, а й градус попиту на крупу. Що ж, нехай буде гречка, аби не суперечка. Наталія Поліщук, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Далі у панорамі тиждень про таке. ЗНО 2016. Двоє випускників області отримали найвищий бал із тестування з української мови та літератури. Хмельницький у світлі софітів. В обласному центрі вирував фестиваль моновистав «Відлуння». Випускники в області отримали 200 балів із тестування з української мови та літератури. Це найвищий показник на зовнішньому незалежному оцінюванні. Однак, з яких навчальних закладів ці випускники і загалом які результати цьогорічного ЗНО у регіональному центрі оцінювання якості освіти наразі сказати не можуть. Пояснюється затримкою інформації із українського центру оцінювання. І розповідає, таке відбулося вперше. Тему продовжує Світлана Золота. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2016 добігає кінця. Нагадаю, розпочалася вона ще у травні із тестів з української мови і літератури, математики та історії України. Цього місяця – тестування з решти предметів. Останнє з хімії складатимуть 17 червня. Утім, про результати оцінювання інформації нині обмаль. Зв'язано це з тим, що нам інформацію не подає Український центр оцінювання якості освіти. Пояснюють вони це тим, що великий об'єм інформації і просто не встигають формувати таблиці. Можу лише сказати про те, що Хмельниччина має 2 200-бальники з української мови та літератури. Наскільки успішно впоралися із тестами, знають лише самі абітурієнти. Для кожного абітурієнта Українським центром оцінювання якості заведена персональна сторінка. І абітурієнт, коли отримує результати, не бачить їх школи, не бачить регіональні центри, але абітурієнт бачить на своїй сторінці. Щодо випускників загальноосвітніх навчальних закладів, то вони на свої сторінки отримали 12-ту бальну шкалу, свої результати у 12-бальній шкалі і у 200-бальній. Ті, хто не згідні з отриманими балами, можуть подати апеляцію на оцінку. Апеляційна заява подається протягом 3 робочих днів з дня оголошення результатів і надсилається на адресу Українського центру оцінювання якості освіти. Для тих, хто подавав апеляцію на оцінку і отримав певні зміни, потрібно звернутися і видрукувати додаток до сертифіката із новими його результатами.
Ті, хто ж не з'явився на тестування з поважних причин, можуть перевірити свої знання під час додаткової сесії, яка вже стартувала. Заяви подаються протягом 5 робочих днів з дня проведення тестування. Подаються на базі інституту МАУП, кабінет 107. Там дається заява, додається ксерокопія сертифіката і дані цієї дитини, ксерокопія паспорта. Подається обов'язково медична довідка, завірена ЛКК, форма 095О, яка затверджує, що, допустимо, це хвороба, що дитина дійсно потребувала цього. Можливо, то якась інша проблема, допустимо, у сім'ї, чи то якісь змагання міжнародні. Варто зазначити, що для вступу до вищого навчального закладу абітурієнти цьогоріч подаватимуть сертифікати ЗНО лише 2016 року. Відлуння знову у Хмельницькому. Обласний центр вже вкотре перетворився на світову столицю театрів одного актора. Цілий тиждень тут вирував 18-й міжнародний фестиваль моновистав. Як і раніше, мистецький захід проводився на базі Хмельницького монотеатру «Кут». Цьогоріч на березі Південного Бугу відлунювало мистецтво акторів-одинаків із Грузії, Сполучених Штатів Америки, України та Швеції. Міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» з 2008 року оселився у Хмельницькому, перебравши естафету у Києва. Його організацію взяв на себе художній керівник монотеатру «Кут», заслужений артист України Володимир Смотритель. Швеція, Німеччина, Україна, Грузія, США будуть демонструвати своє унікальне драматичне мономистецтво. На сцені одна людина. Це моя ідея взагалі життя, тому що світом рухають особистості, а не просто якийсь там загал. От. І коли глядачі спостерігають внутрішній світ, а ще коли він відображається досить незвичними інструментаріями своїми, хто світлом, хто звуком, хто взагалі без нічого, тільки своїм нутром і голосом, і жестом, звичайно ж, людина перебуває, я хочу сказати, в дивовижному стані. В неї відкриваються свої власні можливості. Вона починає думати, це я вже знаю після розмов, так говорять глядачі. Вона починає переглядати своє життя. А що я зробив в цьому житті? 18-й міжнародний фестиваль «Відлуння» відкрився виставою «Третя молитва» за п'єсою Ярослава Верещака у виконанні актриси Київського театру перетворення Ганни Яремчук. Вистава, як і, напевно, всі вистави – про кохання, про біль величезний, про те, як жінка, яка втратила все, втратила коханого чоловіка, від цього втратила світ і не може знайти себе в теперішньому світі. Хто це весь час гундосить? Гундосить і гундосить, гундосить і гундосить, гундосить. Совість. Совість. Совість, коли навколо всі як показилися, і ні Бога, ні чорта, тільки сила грошей, і сила кулака, і вбивають, крадуть, і церкви мурують на кожному кроці, який Бог, альо! Вистава «Третя молитва» досліджує проблему занепаду родини на прикладі трьох поколінь – від діда до онука. Почалося з Чорнобиля. Такий дивовижний шанс дала нам доля. А чим закінчився наш Майдан? Принизливими, вонючими чварами? Посміховиськом для всього світу, зрадою. Вистава не дає відповіді на запитання, чому ми маємо те, що маємо. Проте скеровує очі глядачів вглиб буття, вглиб душі. От я на колінах перед тобою. Знову буду ходити сам на світом, щоб дождитися досвіда. В досвіда, фальшиво з тобою говорив. Знаєш, важко зірвати з душі цей панцир столітній, тисячолітній. Ми як були, так і зосталися язичниками. Вистава «Третя молитва» спонукає до серйозного, духовного пошуку сенсу існування людини. Власне, такий сповідальний підхід є головною особливістю драматичного мономистецтва. Ми цим займаємося, і ми в цьому вбачаємо нашу місію. Ми робимо дуже важливу справу – повернути людину до себе додому. Розумієте, щоб вона могла відчути, що вона людина.
Про цьогорічний фестиваль моновистав «Відлуння» ми будемо говорити із директором фестивалю моновистав «Відлуння» Володимиром Смотрителем. Здравствуйте. Доброго здоров'я. Рада вас вітати в нашій студії. Навзаєм. Скажіть, будь ласка, це вже 18-й фестиваль, так нам відомо. А чим він взагалі різниця між тими, які вже відбулися? Ну, давайте домовимося так. Перш ніж розпочати розмову про фестиваль, я хотів би подякувати тим структурам, завдяки яким взагалі відбувається ця унікальна подія в нашому місті. Тому що якби, ну дивіться, не підтримка Хмельницької обласної ради, особливо пана Михайла, якби не підтримка пана Семчишина, міська рада, якби не підключилося управління культури міської ради, якби не з'явився, ну все-таки офіційний спонсор, будівельна фірма «Діта», напевно, ми б і не запросили сюди Грузію, Швецію, США, Німеччину, ну і, звичайно ж, Україну. Тому що за цим стоять витрати, кошти, готелі і так далі, тому подібне. Тобто, про що я хочу сказати, чим відрізняється? Відрізняється тим, що на сьогоднішній день очільники все-таки починають звертати увагу на ті здобутки мистецькі, які викохувалися, витеплювалися роками в нашому місті. І вони починають підтримуватися. І тут вам і самоврядування, тут неповторність нашого міста. Тому що, як я говорив уже на багатьох інтерв'ю, що на мій особистий погляд, наше місто відрізняється не стільки архітектурними якимись такими, знаєте, моментами, а архітектурами людської душі. У нас дуже цікаві люди, дуже цікаві митці. Візьміть ви любий напрямок. І це сама велика цінність, що є. Тому що людина може мінятися, людина може розвиватися. І фестиваль моновистав якраз і крутиться навколо особистості. От, наприклад, в мене в руках, бачите, красивий, гарний буклетик, от, де прямо в кольорах тут всі учасники, про них виписуються, розписуються. Тут є таке наглядове журі, яке номінально дивиться за тим, яка вистава в якійсь номінації виділяється одна від іншої, і надаються відповідні дипломи. От Анжеліка Рошка, це професор, дуже відомий драматург, яка написала от п'єсу «Могильщик», яку грає грузинський актор Отарчик Обава. Тетяна Кіктєва, це Харків, один із самих кращих театральних критиків України. Василь Неволов, професор, доктор мистецтвознавства, проректор Інституту кінематографії імені Івана Миколайчука. І народний артист України Мосійчук Олег, ну, головний режисер Тернопільського театру. Це ці люди по вечорах, іде таке відлуння дня, коли ведеться розмова з актором, який зіграв, і ведуться відверті розмови. Це настільки просто цікаво, така внутрішня лабораторія. Тобто, бачите, Грузія, Швеція, Німеччина, США – всі працюють рідною мовою. Всі. Це сама головна умова фестивалю. Актор, який приїздить з тієї чи іншої країни, він повинен привести мову. Він повинен грати рідною мовою. Коли мене запитують, чому, а хто що зрозуміє, я кажу, ну от давайте ми спробуємо, щоб зрозуміли українську пісню, щоб українці заспівали цю пісню китайською мовою. Або, наприклад, грузинську пісню, хай вони заспівають її російською. Ну в цьому ж є, розумієте, звук, емоція, мова – це вібрація, це в мові століття. А на початку розповісти про сюжет, чи інтродукцію, чи лібрето якесь, про що відбувається вистава, і тоді з'являється дуже цікавий момент. Глядач, який дивиться виставу, він не просто такий, все розуміє, все чує, а він намагається вникати в ту виставу, він намагається собі фантазувати, в нього починає уява працювати, що ж воно, що... а як це він цими жестами, як він показує, що, розумієте, це дуже цікаво. І ще на початку говориться така трішки інтрига. Розповідають про спектакль. Потім, ну, а чим закінчиться, то ви спробуйте здогадатися про це. Да, самі вже, так би мовити. Ну, і ще чим відрізняється, в рамках фестивалю, я особисто вперше, тому що я теж лауреатом цього фестивалю,
І не просто лауреатом, а в 2014 році в Києві я отримав гран-при на цьому фестивалі. Тому що цей фестиваль своє життя розпочинав в Києві. З 1999 року на базі театру «Колесо» народної артистки України Ірини Кліщевської. І він проіснував 9 років. Він став одним фестивалем від України, який війшов в ЮНЕСКО. Фінансувався він швейцарською якоюсь незалежною групою, а коли в нас почалися політичні ці всі проблеми, вони просто відмовилися. І театр завис, вірніше, фестиваль в повітрі завис, а я якраз був на гастролях в театрі імені Івана Франка, мене запросив Богдан Ступка, і якраз там була Ніна Мазур, президент цього фестивалю. Коли вона мені сказала, що цього фестивалю більше не буде, ну, в мене був шок, тому що він унікальний. Це унікальний взагалі формат театральний. Драматичне мистецтво, драматичне мономистецтво – це найвища форма майстерності. Тому що коли людина виходить одна на сцену і годину тримає глядача, це потрібно володіти багатьма речами. Там і голос, і пластика, і багато-багато чого. Я вже не кажу про креатив людський такий. От. І коли я це почув, я почав все робити для того, щоб він не обірвав свою ниточку. І тоді я запропонував їй, щоб якось перевели її на Поділля. Але вона каже, це ж фінанси. Тоді я звернувся до Василя Вовкуна, тоді міністра культури. Він каже, це неможливо. Я написав грант, виграв грант, називається він «Депортація мистецтва». Що не все в Києві, потрібно в регіонах багато чого робити, тому що тут є купа молоді, всі з вищою, всі, розумієте, всі вже їздять, всі бачать, що ж потрібно робити. І я виграв грант на VIP-номера. Це коли приїжджають іноземці, в них повинні бути люксові хороші номера, це гроші. От. А коли вже так відбулося, то вже тут підтягнулися і спонсори, і Хмельницькобленерго, пан Шпак завжди допомагав, і там облгаз. Вже всі підтягувалися, трішки місто, трішки область. І так ми його 5 років провели тут, а коли ми гарно його почали проводити, Київ знову його забрав. Протримався він всього лише 2 роки. От, і зараз складно дуже в столиці, тому що воно перенасичене різними, розумієте, проектами, на це все грошей не вистачає. І він знову почав зникати. І ось тут я звернувся вже до міського голови, до голови облради. Давайте, навіщо втрачати такі речі? Мене підтримали просто. І всі в захваті. І я хотів сказати, що вперше я спробував свою виставу, це була моя мрія. «Просто небо». В 21.00 на Проскурівській, впоперек Проскурівській були поставлені крісла, біля стіни змонтована сцена, там стояли декорації, сітки ці 15 століття, світло, і я думаю, що вперше побачили театральну виставу. Я думаю, що це той прорив, коли місто вуличне не тільки буде гупати, розумієте, під політичні якісь проекти, і рокери будуть працювати, розумієте, і там пивко попивати, щось, і ще щось, а й можуть відбуватися якісь смислові вистави нічні. Це десь фантастика. Багачуватися духовно. І ось так от, коли ми розпитували, випитували, люди в захваті, тому що стільки людей зібралося. І вже наступний фестиваль ми хочемо зробити так. Буде вечірня вистава в 19.30, а іще й нічна. І запрошуватись ті актори, які володіють вулицею. Бо це не просто на вулицю вийти. І, знаєте, коли вітер, коли всі ходять і так далі, це треба теж відчувати цей жанр. Тобто ми цей фестиваль намагаємося практично спасти. Я буваю в багатьох країнах на фестивалях. І намагаються їх робити протягом дня. Там о 12-й, о 14-й, о 16-й, по 3, по 4 вистави. Ну, люди працюють, вони не налаштовані ментально на вистави, бо це день. От. І мені це завжди було дивно. І коли от я став директором цього фестивалю вже багато років, я звернувся до пані Ніни, кажу, Ніна, давай поламаємо це все. Давай буде 2 вистави, але люди ввечері спокійно собі прийдуть, подивляться виставу. По-перше, цілий день для підготовки актора. Ну, це ж зручно. А потім ще одна нічна вистава. Ну, це просто супер. І так воно гарно все вийшло. А скажіть, будь ласка, якщо говорити про вистави, які цього року відбулися, вже відбудуться, ну, відбудуться, до речі, скільки ще багато вистав заплановано? Ще? Значить, це буде, значить, в
П'ятницю працює Швеція, соло з оркестрової ями, це соло другого тромбона. От. І, до речі, він, цей актор, він по-справжньому вважається золотим тромбоном Швеції. Він професійний музикант, але він відійшов в жанр моновистави. От. І субота – це Німеччина. Я думаю, що всього працює 5 вистав. 5 вечорів, 5 вистав. А надалі планується десь 50-ок уже вистав. Тобто цей 18-й фестиваль ще до неділі протриває? Так. Тобто ще глядачі можуть обов'язково відвідати так Мумтеатр. До речі, закінчу своє запитання. Щодо вистав, які вже відбулися, чи є та, яка вам дуже сподобалася, від якої у вас залишились такі незабутні враження? Ви розумієте, я от вперше потрапив, аналізуючи свої почуття, я не можу вибрати якусь кращу виставу. Це все одно, знаєте, що перед тобою повісили 4 гарних сорочки, які виткали, наприклад, болгарин, там, українець, ви розумієте, там іспанець. Ну як от краще вибрати, коли вони всі гарні? От, і я цим тішуся. Чому? Тому що це єдиний хороший рівень. Єдиний рівень високої майстерності. Чим цінний оцей буклет? Ми вперше зафіксували відлуння на Поділлі 2008-2015. От те, що я розповідав вам, що оцих 5 років, коли був цей фестиваль. 21 країна була, 51 вистава, 48 учасників. Україна, Німеччина, Іран, Росія, Австралія, Латвія, Швейцарія, Білорусь, Литва, Косово, Болгарія, Ізраїль, Вірменія, Киргизстан, Дагестан, Польща, Естонія, Чехія, Англія, Молдова, Франція. От чим багато місто Хмельницький. Розумієте, так. Це факт. Це прекрасно. Я вам щиро бажаю, щоб таких людей, талановитих нашу Хмельниччину, відвідували ще більше. Дякую. Так, і вам величезне спасибі. Гарну роботу творите. Допомагаєте нам знайомитися із чудовим мистецтвом. А я ще раз хотів би подякувати всім, абсолютно всім, і нашому оргкомітету, моєму любимому колективі, за те, що все зробили для того, щоб в нашому місті відбулося таке дійство, свято. Багато людей працювали над цим. Віват монодрама. Так. Ну що ж, на жаль, час ефірний обмежений. Могли б говорити на цю тему годинами. З вами приємно поспілкуватися було. Дякуємо вам. Дякую. Я нагадую, що ми спілкувалися у цій студії із директором фестивалю «Моновистав» «Відлуння» Володимиром Смотрителем. Ну, а ми продовжуємо «Панораму тиждень». Один день із життя лікаря. 19 червня у світі відзначають День медика. Міст у життя. У Дунаївцях багатодітна родина відсвяткувала новосілля. Будинок у подарунок. Родина Кмитюків із Дунаєвець відсвяткувала новосілля. У новому двоповерховому будинку вони виховуватимуть 10 прийомних дітей. Житло для сиріт збудували за гроші німецького благодійного фонду із назвою «Міст в життя». А ініціатором поліпшення житлових умов прийомної сім'ї виступила тамтешня церква євангельських християн-баптистів Віфлеєм. На урочистому новосіллі побувала і наша Анна Михайловська. Нову ошатну будівлю для багатодітної прийомної родини Кметюків у Дунаївцях відкривали, як кажуть, всім миром. Діти влаштували для гостей справжній концерт. Мати-вихователька Любов Олександрівна за 15 років разом з чоловіком виховала 26 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Тепер з прийомними батьками залишаються тільки 10 дітлахів. Всі разом з радістю перебралися у новий будинок, подарований благодійниками. Знали від нашого обласного пастора, що є такий проект в Україні, працює, що німецька місія будує будинки для дитячих будинків сімейного типу, хто хоче організувати. І ми скористалися цією ідеєю, там своя процедура, пастор пише рекомендацію. Були труднощі в тому, щоб знайти квартири для випускників, щоб їх оплачувати, в них не мало тимчасової праці. І ну, ці труднощі якось так підтолкнули нас, щоб ми могли попросити, щоб і нам такий побудували будинок. Купили нам все новеньке, холодильники є два, гарні ліжка, подарки.
Там рушники нові, нова хата. Ми приїжджаємо на нову хату, я хочу дуже на нову хату, там дуже гарно. Двоповерхове житло для сім'ї з прийомними дітьми збудували за гроші німецьких меценатів. Останні допомагають обездоленим дітям 8 країн світу. Тепер завітали і в Україну. Увидев, что есть и в вашей стране родители, которые готовы принять сирот в свою семью, взяли уже одного, двоих, троих, четверых, хотят взять больше, но им не дают по одной простой причине, потому что не хватает жилой площади. И вот здесь фонд видит свою миссию, задачу создать жилую площадь, чтобы у этих родителей появилась возможность взять до 12 детей в свою семью, чтобы воспитывать их. Урочисте перерізання стрічки і родина Кметюків починає життя у новому будинку з частування багаточисельних гостей. Анна Михайловська, Юрій Чорний, Дунаєвець для інформаційного випуску. Один день із життя медиків. У дитинстві він із захопленням читав фармацевтичні довідники та чітко знав, як і батьки, буде лікарем. Вона – перший медик у родині. Вони зустрілися у міському перинатальному центрі, одружилися, виховують вже двох дітей та досі працюють разом. Про будні подружньої пари акушерів-гінекологів В'ячеслава та Олесі Кудлів – далі у сюжеті. Ну, я в школі хімії вчила, там все це цікаво було. Формулиці, там справжній був Машковський. Це лікар Хмельницького міського перинатального центру В'ячеслав Кудла. Підлітком вже мріяв бути медиком. Щоправда, не гінекологом, а урологом. Проте доля склалася інакше. Лікар і досі згадує, як перелякані жінки у поліклініці, дізнавшись, що прийом вестиме чоловік, розбігалися навтюки. Найбільш пам'ятні – це перше було. Там запам'яталось все. Зараз, з сьогоднішнього дня, скажімо, з висоти сьогоднішнього досвіду, то нічого в них такого не було, були звичайні, але помниться все. А це Олеся Кудла, лікар кабінету планування сім'ї та лікування безпліддя. З В'ячеславом познайомилася, коли була ще інтерном. Тепер у них одна сім'я, одне прізвище та двоє спільних дітей. У нас є спільні знайомі, спільні інтереси, спільне життя і спільна робота. І, як на мене, це набагато, як для мене, покращує якість нашого життя. Пологи він не приймав, тому що, ну, як правило, це не заведено приймати пологи у рідних, тому що все-таки це стрес, так, для людини рідної, близької. А це сайт, де краяни лишають відгуки про хмельницьких акушерів-гінекологів. Виявилося, інформацією на порталі медики і самі цікавляться. У подружжя рейтинги високі, пацієнти від них у захваті. А який у вас такий підхід, що про вас все гарно пишуть? Ні, там є і негативні. Один. Але є. Що ж, скромність не лише прикрашає лікаря, а, мабуть, також є рецептом для вдосконалення впродовж всього життя. В першу чергу бути людиною. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. В обласному центрі знову мітингували. Близько півсотні ліквідаторів та потерпілих від дій немирного атома вимагали від влади повернення пільг. Страйк на Майдані Незалежності тривав близько години. Із аналогічними вимогами до чорнобильців долучилися афганці та учасники бойових дій. Далі ви ще побачите коротко про те, чим жила Хмельниччина ці 7 днів. Господарський суд області нарешті поставив крапку в епопеї про законність забудови прибережної зони Південного Бугу. Феміда вирішила договір оренди визнати недійсним і повернути земельну ділянку у комунальну власність міста. Проте, швидше за все, судова тяганина у цій справі триватиме. Визнати недійсним договір оренди земельної ділянки номер 96-01-2013-199-42-10 від 02-08-13 року, укладений між Хмельницькою міською радою та ПП «Ультрасервіс» з моменту укладення. Приватного підприємства «Ультрасервіс» міста Хмельницький, вулиця Кам'янецька, 74, код 326-79-926, повернути земельну ділянку водного фонду кадастровий номер 68-101-5033-01-00-30 площі 2800 квадратних метрів, яка знаходиться за адресою міста Хмельницький, вулиця Нижня Берегова, 2/4, в комунальному власність у попередньому стані. Ми задоволені, відповідно, відповідач не задоволені, оскільки буде подавати апеляційні скарги. Нормально. Поки що громада міста Хмельницького і в особі
тих людей, які знаходяться в залі судових засідань, задоволені. Я думаю, що буде задоволена і громада міста Хмельницького тим, що займаємося тим, що в принципі належить. Повертаємо в комунальну власність ті земельні ділянки, які були надані чи забрані незаконно. Звичайно, будуються це. Вони використовують таку тактику. Затягуючи судові процеси, доводять об'єкт до завершення будівництва і відповідно будуть потім, як сказав відповідач, будуть подаватися навіть до Європейського суду з прав людини. Ягідка, малинка, щаполуниця, капуста та огірки. Ринок перетворився на справжній фруктово-овочевий рай. Та хоч літо у розпалі, ціни на городину не тішать. Одні кажуть, не сприяє погода, інші пояснюють, усьому винні перекупники. Наші журналісти досліджували ціни на ринку та що впливає на їхню вартість. Ми на четвертому місці в Україні знаходимося. В основному всі види продукції виросли на 3-5% порівняно з минулим роком. Тут вже задівається більше купівельна спроможність людей. Борщовий набір у нас становить 34,84 гривні, по Україні 36,50. Зросла вартість буряка на 36,8% і 4,3 цибуля. Бетховен, Глієр та Косенко. Обласна філармонія закрила концертний сезон. Для цього артисти підготували спеціальну програму. Родзинкою цьогорічного дійства став концерт для скрипки з оркестром. Я, зокрема, буду презентувати концерт Косенка абсолютно світового рівня. Дуже приємно, що цей твір такий просто розкішний, неперевершений і український. Так, що зараз знову якби дістає нове життя, і я з цілої сили буду його пропагувати, де тільки можливо на Україні і у світі також. Українці у Польщі не як заробітчани, а як митці. На міжнародному фестивалі «Калинові мости» у Польщі 2-3 місця вибороли журналісти «Поділля Центр». Це Наталя Паляниця з програмою «Імена» та Любов Марченко і Анна Герман з програмою «Вулиці рідного міста». Передача не робилась на фестиваль, вона робилась як циклова програма. От, але, власне, вирішили все ж таки її послати на фестиваль. І от, як мені сказали, насправді передача не фестивальна, але рівень фестивальний. Тобто вона зачепила, вона залишилася в пам'яті, вона мала художній рівень. Цією інформацією ми завершуємо панораму тиждень. На все добре!